В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, чи можлива девальвація гривні, чи можливо вона вже відбувається. І про це нам розповість президент Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимир Косюга. Доброго дня. Доброго дня. Розповідайте, що відбувається з гривнею? Обмінники так трохи сколихнулися, чи може не трохи? Ну, дивіться, по-перше, на сьогодні у світі відбувається така, знаєте, ідеальний шторм, коли там попередні там 2-3 роки ми вже готувалися до фінансового колапсу, до фінансової кризи, а вона ще й наклалася на пандемію коронавірусу, і всі сьогодні фахівці, всі сьогодні економісти кажуть про те, що світова економіка на сьогодні переживає не найкращі часи, і, мабуть, такого, ще кажуть, там навіть з Другої світової війни, такого ще не було. От, тому сподіватися на те, що всі там держави в світі, всі економіки, вони потерпають від цього коронавірусу і такої ситуації, що відбувається в світі, а Україна пройде мимо, то це вже не таке неможливо робити, тому що дійсно Україна є частина світової економіки світової. І по-друге, на сьогодні українська економіка знаходиться не на кращому вигляді. Тому дійсно девальвація відбувається. Більше того, вона відбувається повсякчас. Але є ситуації, які можуть її або стримувати, або там підштовхувати. От на сьогодні, попередні там, мабуть, роки півтора-два, ситуація стримувалася тим, що у нас був доступ до світових інвесторів. Ми досить там ефективно розміщували кошти в ОВДП, залучали інші, ну, ті джерела, які покривали цей ризик. На сьогодні всі економіки, вони трохи замкнулися, вони направлені на те, щоб утримати своїх виробників і свою національну валюту, тому українська валюта самостійно не в змозі витримати цю навалу, і дійсно в зв'язку з тим, що і там надходжень менше, і експорту менше, і дивіться, економіка там охолоджується, зупиняється, тому дійсно девальвація відбувається, і завдання не допустити того, щоб вона відбувалася некерованою. Оце саме головне, щоб ми не отримали собі 2015 рік, коли у нас вдвічі або втричі національна валюта здешевжила. А так, нічого поганого в тому, що девальвує, національна валюта немає. А якісь наслідки цієї девальвації будуть? Що на собі відчує кожен пересічний громадянин України? Ну, я вважаю, що ми восени будемо мати парад підйому вартості комунальних послуг. Ми будемо мати чергове коло зростання цін на їжу, цін на предмети споживання. Ну, тому що це закономірно. Ми все ж таки отримуємо більшість товарів із-за кордону. В закордоні вони номіновані в іноземній валюті, там в доларах або в євро. І дійсно, якщо у нас відносно долара або євро здешевшує гривня, то і в гривні ціни будуть зростати. Чи можемо спрогнозувати на сьогодні, скільки буде коштувати гривня відносно долара, ну, скажімо, восени, от з вересня? Так, з такими темпами зараз відбувається, і тим, що було закладено в бюджет поточного року, я вангую курс 29-30, ну, може там трохи більше. Тому що принципово вже ми утримали запланований курс в рамках бюджету 29 гривень за долар, він зараз менший. От. І по-друге, якщо у нас півроку курс там на гривню дешевше, ніж закладений в бюджеті, то якщо він навіть буде 31, то ми все одно в рамках року вкладемося в 29 запланованих. А там все буде залежати від того, як подальше буде розвиватися ситуація з зовнішніми ринками, як надалі буде розвиватися ситуація з тим же коронавірусом, буде там друга хвиля або буде винайдений там від нього вакцина, і чи буде до цієї вакцини доступ України і коли. От. Оце дуже багато, але і воно буде складатися з того, наскільки швидко буде зростати курс іноземної валюти і наскільки біднішими ми будемо.
Які існують механізми на сьогоднішній день для того, щоб стримувати гривню, да, і ну, якось економіку тримати на плаву? Ну, тільки два механізми, які на сьогодні є в руках у нашого Кабміну. Це перше, це нарощувати виробництво і там зайнятість, і експортний потенціал нарощувати, що неможливо в цих умовах. І по-друге, спалювати резерви. Ну, там третій шлях – це залучення іноземних інвесторів, але ну, я ж сказав, що не дуже цікаво на сьогодні, коли є падаюча економіка і є на сьогодні, скажімо, потреба в ресурсах у самих інвесторів. О, тому ну, таке питання. Тому дійсно, я думаю, що ну, девальвація – це один з механізмів спалювання резервів. Або ми потроху девальвуємо національну валюту і таким чином рівень життя понижується масово, або ми утримуємо курс і таким чином ми проїдаємо валютні резерви. Дійсно, треба сказати, що на сьогодні рівень валютних резервів Національного банку один з найвищих за останні 5 років, але темпи, які ми можемо собі уявити, то мільярд, півтора мільярди доларів на місяць можна з'їдати спокійно. От багато хто говорить, там нас ж багато зараз експертів, не знаю, фейсбучних і так далі, з приводу того, що голова Нацбанку пішов і все, економіка рухнула. От що ви, як ви це прокоментуєте? Ну, ви знаєте, я дуже поважаю пана Смолія, але він не така величина, яка може своїм там уходом з свого поста, свого посади спровокувати економічний колапс такої держави, як Україна. Ситуація з Національним банком, вона на сьогодні керована, наскільки я розумію. На сьогодні новий голова, він компромісна фігура, він не є прихильником, скажімо, ярим прихильником західного вектору, але він і не є якимось там суб'єктом, який виражає 100% інтереси банкової. Тому я, згідно того, що я знаю про цю людину, він буде балансувати між інтересами там, президента і Кабміна, і з іншого боку інтересами Національного банку і інвесторів, і буде утримувати незалежність Національного банку. Більше того, ми побачили, що відбувся у вівторок черговий раунд розміщення ОВДП, і нічого, всі ОВДП були викуплені, і доходність по ним не була такою піковою, як колись. Ну, з іншого боку, ми бачимо, що все ж таки там послаблення гривні вже потрохи відбувається. Тому дійсно пан Смолій, він утримував ситуацію в тому, що повинен бути там курс залізобетонний, і завдання, одне з завдань Національного банку, він бачив в тому, щоб утримувати дуже там крепку гривню. Але це помилковий курс, я вважаю, тому що всі на сьогодні суб'єкти світової економіки, вони стали використовувати друкарський верстат для того, щоб наповнювати свої бюджети ресурсами. Ну, подивіться на ті ж Штати. Америка на сьогодні вже третій раунд там врятування своєї економіки, і коштує це трильйон. Це трильйон доларів. Це така сума, яка, не знаю, якщо Україну по 100 доларів вкласти, це буде рівним слоєм в одну купюру. От. Тому всі світові економіки на сьогодні йдуть по цим шляхом. І якщо Україна не буде йти тим шляхом, ми програємо. Ну, от, до речі, всі бояться цього друкування грошей. Дивіться, це питання в тому, що який є вихід? То ми утримуємо гривню і у нас вимають валютні резерви, або гривня буде здешевшувати, може бути дійсно ризик того, що у нас інвестори будуть, скажімо так, враховуючи валютні ризики, вони не будуть так інтенсивно інвестувати в економіку, але треба дивитися, для чого друкується гривня. Ми ж розуміємо, що у нас є соціально захищені статті бюджету, які повинні наповнитися. Це пенсії, це стипендії, це якісь бюджетні утворення. От. І ви знаєте, пенсіонеру ну, досить нецікаво, за який рахунок він отримує щомісячну пенсію. Йому треба, щоб вона була там день в день, і необхідно, щоб вона була достойна. А якщо ми кажемо, скажемо, що ну, вибачте, у нас нема коштів, тому що у нас криза, ну, тоді ми будемо мати соціальний взрив. Тому
вже є необхідність наповнювати бюджет. Надходження в бюджет впали кратно. Вони впали не на відсоток або на 2, на 5, вони впали на десятки відсотків. І, звісно, якщо бюджет був спланований, виходячи з цих надходжень планованих, то дійсно бюджет перекосило. От. І дефіцит на сьогодні, він теж десь там сотні мільярдів гривень. Їх треба звідки взяти. Тобто для цього треба або щось продати, або там щось виробити і продати, або закривати економіку і, знаєте, як сідати, як каже голова сусідньої держави, там, на картоплю та квашену капусту. От. Тому тут є завдання паритету. От. І дійсно ми потроху будемо бачити, як гривня втрачає платежеспроможність, але спроможність. Але ми це і до цього бачили. Ми бачили, що вивелися копійки з оберту, так? Ми бачимо, що на сьогодні вже гривня – це вже, ну, відносно платіжна одиниця, тому що, ну, що можна на сьогодні купити на гривню? Ну, ще можна купити коробку сірників. Так. Да. Ви згадаєте радянські часи, коробка сірників – це була одна копійка. От на сьогодні одна копійка – це є одна гривня. Це така ситуація. От. І ми бачимо в подальшому, якщо буде зростати вартість і комунальних платежів, і вартість послуг, і іншого, то це все відразиться на те, що знову українці стануть біднішими. Ну, це логіка. Тому що відношення однієї валюти до іншої, співвідношення, це співвідношення економік одної чи іншої держави-емітента. Тому якщо ми порівнюємо гривню до долара, то ми повинні зрозуміти, що якщо ми будемо зростати швидше, чим зростає економіка Штатів, то дійсно у нас гривня буде укріплюватися. Або навпаки, якщо ми будемо падати там менше, з меншою швидкістю, ніж падає економіка Штатів, то ми дійсно будемо укріплюватися. Але не перше, не друге не відбувається. І зрозуміло, що ми не можемо рівнятися до економіки або Штатів, або там Євросоюзу, але до валюти ми хочемо мати стабільне відношення. Ну, вибачте, тоді необхідно шукати якісь інші джерела покриття цієї різниці. Ну, як Арабські Емірати, там нафта. Так? Ну, в нас нафти, як такої, ну, такої, як в Арабських Еміратах, немає. У нас є інші джерела, але вони не використовуються ефективно. У нас дуже застаріла добувна промисловість. У нас дуже низькоефективне сільське господарство. І тому або ми повинні змиритися з тим, що у нас буде економіка постійно знаходитися у фарватері більших попередніх економік, або нам треба модернізувати економіку. Нам треба, щоб ми почали виробляти, по-перше, щось дуже конкурентне, по-друге, дешевше, ніж це роблять конкуренти, і третє, ми повинні ще ефективно це продавати. От тоді ми можемо розуміти, що там якийсь період через 5, через 10, через 15 років ми зможемо дійсно рівнятися з світовими економіками. А так на сьогодні, ну, що б ми не робили, ми будемо залежати від притоку інвестицій і від девальвації. Ми завжди будемо робити отакий синусоїду, яка буде з одного боку там дуже багато інвестицій, гривня укріплюється, коли інвестиції будуть виходити, гривня буде падати. На сьогодні ми знаходимося в нижчій, там, ідемо вниз, ми ще не достигли дна, і на цьому пути, на цьому шляху у нас тільки така ситуація, що ми повинні зберігати свої валютні резерви і потроху послаблювати гривню. Тоді в мене питання таке вже, хочеться вийти на позитив і хочеться вийти на цю вищу точку. Коли ми зможемо вийти на оцю от якраз вищу точку? Ну, чуєте, я, по-перше, теж Володимир, але... Ну, вангуйте. Ні, на сьогодні я не бачу, на сьогодні ні в органах там державного управління, ні в органах місцевого управління бажання розвивати державу або місцевий здобуток для того, щоб це тут зростав бізнес. На сьогодні, якщо там правління держави, воно направлено на там утримання власті або там розпилу бюджету, то місцева так само, вона не відрізняється тим, що вона дуже як утворює такі інтересні ідеї, реалізовує для того, щоб зростав місцевий бізнес.
У нас немає ніяких хабів, які було сказано там 5 років тому, там немає ніяких залучення і утворення такого напряму бізнес-інкубаторів, бізнес-інвестицій. Все якимось чином поділено, пороблено, всі роблять на, там, в своєму локалі, на свій карман. В такому разі я вангую, що у нас стагнація буде продовжуватися. Якщо всі разом не почнуть працювати на одну ідею зростання України як держави, всі разом не будуть працювати на зростання там міста або області як територіальної громади, то у нас нічого не буде. У нас буде завжди якась там пінка 5% багатих людей, там буде 80% людей там бідних людей і буде 15-20% жербаків. От. І ситуація буде в тому, що багатих людей буде становитися менше, там, бідних ще менше, а жебаків буде становитися більше. Це, вибачте, а, позитив ви хотіли? Так, я вже чекаю вже. Позитив від того, що розумних людей у нас в Україні ще забагато. Ще багато. І тому я вважаю, що дійсно хтось із них все ж таки зможе реалізувати свої амбіції і ідеї в плані керування цієї держави. І ми там, не знаю, отримуємо свого або Ілона Маска, або отримуємо свого там Кавасакі і інших там, ну, геніїв. Краще без, обійтися без Буша. Нам свого вистачає. Ну, нехай цей позитив буде в перспективі в найближчій. Дякую вам за те, що до нас завітали. Дякую, якщо хоч щось позитивне ви нам сказали, крім того, що ми ще не наблизилися до цієї несхідної точки. А я не обіцяв позитиву, я обіцяв казати правду, вибачте. Ми за правду, відкритий за правду, і залишайтеся з відкритим, економте свої гроші, тому що осінь, як сказав пан Володимир, обіцяє бути важкою. І нічого, що я це говорю з посмішкою, тому що завжди потрібно посміхатися. Дякую вам за увагу. Скоро зустрінемось. До побачення.